На проміжному 13-му місці він програв лідеру 49 секунд, 49,8, майже 50 секунд. На останньому колі, як і завжди, Артем показав, як і завжди, так у цьому сезоні Артем показав, ну, ультра багато програвав, але програє ще і ще більше. У нас Йоганнес Далі, один з лідерів цієї гонки. На другому вогневому рубежі у нього була солідна перевага перед другою стрільбою. Останній постріл. І Йоганнес Далі їде далі у якості проміжного лідера цієї гонки. Жодного титулу ще в цього молодого, обдарованого, талановитого біатлоніста немає. Він гарцував, танцював біля подіуму в минулому сезоні. Але все йде до того, що можливо, не буду забігати наперед. Символа, ну поки що не наврочити, але для Богдана і ця гонка починається дуже і дуже непогано. Бачили ми щойно, як Дмитро Підручний завертав на фініш. От Руслан Ткаленко їде до своєї другої стрільби. Нам ведуть, звісно ж, не його, так, а Йоганнеса Кінесабьо. Але приємно бачити українця в кадрі основної трансляції. Бачимо, як Йоханнес Бьо, відштовхуючись, так, обходить Руслана Ткаленка. Буде підходити норвежець до своєї першої стрільби у статусі лідера гонки. Руслан Ткаленко підходить до другої стрільби. Його боротьба триває за потрапляння у топ-60. Нагадаю, на першій стрільбі у нього було дві хиби. Тим часом у нас фінішував Дмитро Підручний. Поки не почав стріляти Йоханнес Бьо і Руслан Ткаленко, можна сказати, він програв 2.32 лідеру. Програв 33 секунди на останньому колі Антону Дівченку. Щось явно не те. Ну, а Богдан Цимбал на 29-й позиції після першого вогневого рубежу. 31 секунду програє він показнику Йоханнеса Далі, який лідер. Руслан Каленко. Одне штрафне коло в українського біатлоніста. В сумі це вже два. Ну, три. І в сумі вже три, даруйте так. І важкувато буде Руслан Каленко боротися за топ-60. Тим часом у нас Йоханнес Бьо закриває усі мішені. Задоволений тренер норвезької команди. Очевидно, зараз ситуація на проміжних лідерах буде змінюватись блискавично, зважаючи на усі. Підручний зараз 50-й з 58 біатлоністів. Реально не зрозуміло, що з ним сталося, і будемо чекати. Ну, так, а ще з огляду на те, що в нас естафета у неділю. Очевидно, що не потрапить Дмитро Підручний вже в гонку переслідування, буде у нього день перепочинку, але хочеться не так, аби хочеться зрозуміти, що взагалом з ним відбувається зараз. І Йоганнес Далі зараз робить таку собі міні-прірву між собою та Кантено Фіона Майє. Ось зараз, дивіться, бачимо, ми ведуть нам норвежця. Таке відчуття, що ніяких двох кіл позаду у цього спритного хлопця немає. Наскільки потужно він зараз рухається до фінішу, в будь-якому разі я сподіваюся, що до кращого фініша у своїй поки що не тривалій, але зірковій кар'єрі. Так, поки що у нас після першої стрільби час Йоханнеса Далі покращив тільки Йоханнес Тінес Бьо. У нас ще не стріляв, власне, от показують нам Кантена Фіона Майє. Розводить руками. Ну так, що ж такою швидкістю свого суперника поробиш? Йоханнес Далі. По суті, Кантен Фіон Майє провів ідеальну гонку, але програв він 17 секунд аж Йоханнесу Далі. І це проміжний лідер у нас. Йоханнес Далі, як ти вже, Сергію, відмічав, жодного разу він у своїй кар'єрі ще не фінішував на подіумі. Йоханнеса Тінеса Бьо, норвежці. Ветле Шостад Крістіансен каже: малий, ну що, дочекався? Ветле Шостад Крістіансен досвідчений. Також не так часто він буває на подіумах, але буває. Але от не привітати свого молодшого суперника по команді просто не міг. Тепер не знаєш просто в норвежці від кого чекати. Так, ми всі захоплювалися Елегрейдом на перших етапах, в перших гонках. Але Йоханнес Далі, він йшов до цього успіху. Хоча, знову ж таки, ми не знаємо, на якому місці він завершить сьогоднішню гонку. Зрештою, ще й Легрейд йде. Ось дуже, так, дуже, даруй, переб'ю, дуже показовий момент зараз від Кантена Фіона Майє. Мовляв, ну я зробив все, що міг. Зробив все на високому рівні. Ну, але якщо чоловік так їде, то що ж я можу діяти? Так, Йоханнес Тінес Бьо йде приблизно в один час з Йоханнесом Далі. Між ними було так 4 секунди переваги у Йоханнеса Бьо після першої стрільби. Зараз він програє
менше ніж секунду. Ними було на старті 2 хвилини, зараз уже хвилина. І якщо ж, наприклад, Богдан Цимбал зайде зараз на одне коло, чого б не хотілося, то, можливо, на останньому колі вони працюватимуть разом. Тіпун тобі на язик, Євгене, будемо звернути увагу, так, показовий момент. Штиль на стадіоні. І Йоханнес Тінгсбьо. Яку зараз закручує інтригу Йоханнес Тінгсбьо, інший Йоханнес, той, що Йоханнес Дала, зараз там на фініші перехрестився, мабуть. Так, Йоханнесбьо на виході буде програвати там орієнтовно секунд 25. Я не думаю, що зможе він їх нагнати. Порівняння там на старті гонки швидкість була 10-11 так, кілометрів. Так, але знову ще повертатися до теми високогір'я, перепаду цих висот після Контіолахті, і зараз то в такій ситуації жоден штиль не допоможе. Ось той момент, коли Йоханнес Тінгсбьо, можливо, розстріляв свою медаль. Ну і Зігфрід Мазе, французький наставник. І важко буде Йоханнесу Бьо відіграти. Це вже він програв більш ніж 45 секунд за неповних 2,5 кілометри. 41 секунда відставання у Йоханнеса Бьо. Останній кілометр зовсім йому не вдався. 12 секунд відставання від Фабьєна Клода, який тримається на третьому місці. І для Фабьєна Клода ключовий момент гонки наступає за кілька хвилин. Я от згадую дослівно це висловлювання. Ось які ж зараз кадри, так? А таке враження, що Йоханнес, зараз не зрозумієш, Йоханнес Дале так переживає. Плаче він від щастя. Сльози, які ж емоції. Ось він спорт, ось він біатлон. У всій красі просто. Перша перемога у кар'єрі, ну, це неймовірно. Ух ти, як класно. Як шкода, що зараз немає вболівальників на трибунах. Йоханнес Дале йшов до цієї перемоги. Не скажеш, ще довго, так? Адже, ну, сезон занадто рано злетів. Йоханнес Дале. Йоханнес Дале, він, Йоханнес Бьо, він такий, якби він там не вітав зараз свого... Партнери по команді ледь не здригнулися ми, так нам зараз засвідчив свою міць сьогоднішню Йоханнес Дале. От мені здається, він так в душі десь не зовсім, можливо, радіє, не любить він, наскільки не те, щоб самолюбивий, а впертий такий спортсмен Йоханнес Тінгсбьо, що важкувато йому такі поразки даються. Знову сльози, друзі, в прямому ефірі заливається сльозами Йоханнес Дале, який просто не може прийти до тями після такої перемоги. У нас уже нас запитує зараз режисер трансляції, чому ми замовкли. Можливо, думає, що ми тут заснули, але ми просто, панове вболівальники, дали вам оцю нагоду, так, насолодитися ось цим таким моментом, щоб відчути, настільки такі перемоги важливі, настільки ось ці всі важкі, виснажливі моменти в тренуванні, заради чого біатлоністи важко працюють, а загалом всі спортсмени, а працюють вони і вмирають на тренуваннях, звісно, що в переносному значенні цього слова, саме заради ось таких моментів, які зараз ми бачили у виконанні Йоханнеса Дале. Наш український біатлоніст, адже Тарія Бьо фінішує вище у сьогоднішньому протоколі. Друзі, нарізка за участі переможця та призерів сьогоднішньої гонки. Ось він, Йоханнес Дале, та його перший в житті по-справжньому спортивний подвиг, який закарбується в його пам'яті, я певен, на все життя. Я ж нагадаю, що у нас завтра у програмі дві гонки: жіноча естафета та чоловіча гонка переслідувань.